Долиною плачу іду. Мені цей світ вже став немилий. Навколо бачу горе і біду. О, Боже мій, де взяти сили? Здавалось би, учора ще раділа, усе терпіла, з посмішкою йшла. Любов Господня в серці так горіла, і я її, як самосвіт цей, берегла. А нині що? Полишена людьми, бреду, і не знаю, як молитись. Навколо мене стиснулось кільце пітьми, так на Голгофу хочу подивитись, але мені вже й там немає місця. Там, де колись знайшла прощення, уже пожовкло моє листя. Господь розбійнику дарує відкуплення. Ісус мене вже спас, я прийняла Його, але я хочу зараз радістю відчути. Коли підняв з колін, до серця пригорнув свого, мені ні за що в світі цього не забути. Але чому ця радість пропала? У серці зародився страх, Господь. Невже я низько так упала, що ти мене залишиш у сльозах? Хай світ померкне, небо ворухнеться. З тобою я, дитино, назавжди. Нога моя ніколи не спіткнеться. Прийду на допомогу лиш завжди. Як можу я, дитя, тебе забути? Поглянь лиш на долоні ці пробиті. Твоє ім'я записане там має бути. Твої всі болі на мені прибиті. Я знаю, як полишеним у світі бути. Петро відрікся, учні розблирилися, і хрест все нижче і нижче до землі став гнути. Тоді не тільки потом і сльозами, кров'ю очі налилися. Я знаю, бо й Господь мене покинув у ту страшну хвилину на хресті, щоб нині ти не йшла у цій долині, щоб над тобою тривоги вітер не свистів. І знаючи це все, кажу тобі, дитино, я не залишу, не покину я тебе. Спитай, чи ти, Ісус, зі мною нині, і я скажу з тобою до небес. Амінь.